у каркаси воріт. Голкіпери тягнули. Зараз удар. Ндуква зі штрафного і тягне голкіпер. Ндуква з м'ячем у штрафному майданчику. Середню лінію своєї команди проходить, яка передача на Ндукве. Ндукве можна віддавати у центр. Ндукве сам з м'ячем. Пробиває з лівої Ндукве, однак не. Подає, скидка від Ндукве, можна забивати тут було, однак Фесенко влучає у поперечину. 5 хвилин у нас компенсував арбітр до основного часу другого тайму. Ще одна невдала передача від Товарницького. Проходить пасна довга передача на Майтака, Майтак вже перед штрафним майданчиком, зупиняється. Обігрує Товарницького. Намагався зіграти на партнера. Удар з льоту від Ігоря Гука повз ворота. Вже видно, що не ті сили у гравців Рука-2, що на початку поєдинку, вже з останніх сил під пресингом суперників десь губляться вони в своїх рішеннях. Ну і не дивно, команда молода, команда юна в основному. І вона дала справжній бій у цьому матчі з Вягелю на виїзді. Однак лунає фінальний свисток у нас в матчі, який фіксує нелегку, дуже нелегку мінімальну перемогу з Вягеля на Рухом 2 з рахунком 1-0.